розуміли, що відбувається. Ми ще не розуміли, що ми хочемо. Ой, да, щось я відчуваю, що це вже мій будинок. Не купуйте. Що ніхто не знає з друзів, що ми маємо свій будинок. Вау! Зараз наразі вже відчувається, що вдома чи ні? Може, будемо шукати квартиру на рент. Що би можна було зробити з таким будинком? Залишимо це під інвестицію, а потім купимо вже свій будиночок мрії. Зараз ми будемо вручати ключі такій класній родині, просто такій класній парі і разом з чарівною дівчинкою, їх донечкою, просто клас. Новоприбульці? Так, новоприбульці, дуже новоприбульці, але вони такі свої, вони вже, як то кажуть, закумулювалися тут. Ось ми, власне, під'їжджаємо зараз. Як мені пощастило з родиною, яка сьогодні отримує ключі. Прямо день у день, я їх зараз чекаю передати їм ключі. Мало того, що самі по собі люди просто чарівні, я обожнюю всю їх родину. Так ще й їм так повезло підібрати отакий будинок. Ми зараз все покажемо. Hello! Ну, вітаю вас у вашому новому будинку. Нарешті цей день настав. Я вас дуже щиро вітаю. Я якраз сказала, що неймовірно радію зустріти таку родину, як ви, і передати ключі і від чарівного будинку, і до чарівної родини. Я би сьогодні хотіла познайомити вас з чарівною родиною. Аня, Олег і Злата. Вони сьогодні отримують ключі від своєї першої нерухомості тут, у Канаді, у місті Калгарі. І я би хотіла одразу спитати найголовніше питання – які відчуття? До вчора ще ми не розуміли, що відбувається, було дуже спокійно, але з вечора вже почали трошки нервувати. Ну, не кожного дня купляємо будинки в Канаді, трохи тривожно, але ми щасливі. Ну, ми досі не можемо до кінця зрозуміти, що це вже наше. А як ви думаєте, от приблизно в якому моменті ви зможете сказати, ой, да, щось я відчуваю, що це вже мій будинок? З першою оплатою іпотеки, чи все ж таки, коли диван поставите? Ну, насправді, щиро кажучи, ми вже зробили там перші незначні платежі. Це ми налаштовували страхування на будинок. Тобто цей процес вже, можна сказати, запущений. Я думаю, що ми можемо впевнено це сказати, коли ми тут переночуємо вже першу ніч і прокинемося, зробимо собі каву і на кухні. І тоді, я думаю, це офіційно будемо вважати, що цей будинок вже наш. І ми скажемо, ми вдома. Нарешті я вдома. Да, друзі, нарешті я вдома. Скажіть, будь ласка, під час купівлі нерухомості, чи можете ви пригадати, які емоції ви відчували? Ну, 100% був страх, бо це у кожного. Може, якісь іще емоції? От, якщо ви можете пригадати від самого початку цю динаміку. Ну, якщо розказати коротко, то найперше і найголовніше було спланувати це, тобто сісти за стіл, подумати, чи ми дійсно готові для цього, щоб це не було якесь спонтанне рішення. Тобто ми сіли, продумали, чи ми дійсно плануємо залишатись, чи нам цікаво, як у нас з документами, як у нас з фінансами. Ми свої сили намагались не переоцінювати, не недооцінювати. От. А яка у вас ситуація з документами? Непогано. Насправді на початку наше правило було таке, що спочатку ми отримуємо піар, і потім ми вже будемо думати про власну нерухомість. Але так як ми перейшли на федеральний етап, і на федеральному етапі в нас вже йдуть дозапити від RCC, тобто ми отримали АОР. Здали біометрію. Да, ми зрозуміли, що в принципі ми йдемо, ми на шляху, все все поки що добре, і тому ми вирішили не продовжувати оренду ще на рік, а вже шукати власне житло. Але якщо чесно, спочатку були такі думки, що може ми вже хочемо змінити нашу квартиру орендовану, може 3 роки живемо, хотіли щось краще, щось новіше, може будемо шукати квартиру на рент, а потім такі сіли на дивані, а може ми будемо брати вже свою квартиру, ну який сенс нам зміняти рент на рент, якщо ми вже могли би взяти. Ну і так і почався наш пошук.
Все прийшло з того, що ми хотіли з'їхати на рент, потім зрозуміли, що, напевно, час брати квартиру. І в цей такий довгий шлях ми дивились різні варіанти, і ось ми вже сьогодні тут, в нашому Шлях будинку. пошуку фінального житла і типу житла був також верх-низ, ролер-костер, тому що коли ми вперше сконтактувалися з вами, ми ще не розуміли, що ми хочемо. Ми розуміли, що ми хочемо власне житло, Була ідея. щоб не платити оренду, а платити оренду, так би мовити, вже собі самостійно. От. І якщо ми дивилися з вами декілька квартир, потім таунхауси, і в процесі цих переглядів ми будували своє розуміння, що нам треба, який тип нерухомості. Тобто ми почали з квартир, зрозуміли, що квартири для нас Маленькі. занадто маленькі, потім ми перейшли на таунхауси, зрозуміли, які плюси і мінуси в такому типі, як таунхаус. Зрозуміли, що ми не хочемо кондофії. Так, і таким чином ми прийшли до того, що ми обрали дуплекс. Це така золота середина між бюджетом, не так дорого, як окремо стоячий будинок, але все-таки це фріхолд. В тебе є свій шматок землі, в тебе є лише один сусід. І ти вправі робити те, що ти хочеш, якісь апгрейди, апдейти. Тому ми раді, що саме такий тип житла ми обрали. Якраз так, як ми і сказали, цей будинок має 4 різні рівні, і ми зараз знаходимося на найвищому, на його топовому. Це є головна спальня цього будинку, тобто це є мастер-бедрум. Вона реально дуже великих розмірів, тобто тут стане найбільше ліжко, king size. Також на цьому поверсі насправді 4 поверхи, але 4 рівні, але всі вони доволі маленькі. Тому на верхньому рівні ми маємо головну спальню і також другу спальню дитячу і ванну загального користування. Це є друга кімната на цьому 4-му або найвищому рівні. І це вважається дитяча кімната або офіс. Вона є непоганих розмірів так само, тому що вона може вмістити в собі queen size ліжко, тобто це ліжко, яке є трошки менше, ніж найбільше ліжко king size. Це буде ванна загального користування, вона трошки потребує ремонту, але, друзі, вона дуже гарного розміру. Тобто тут є і сама ванна, і дуже великих розмірів ця столешня, ця тумба, яка може, в принципі, коли зробити ремонт, можна сюди вмістити на 2 раковини велику тумбу, що дуже цінується. Ми називаємо в реал-естейті his and hers. І з цього найвищого поверху ми йдемо на ярус нижче, тобто на нижній рівень, де у нас знаходиться, власне, кухня і головна вітальня. А скажіть, будь ласка, яка у вас була оренда вашої квартири? За скільки ви знімали? Квартира, насправді, у нас була доволі бюджетна. За квартиру ми платили 1500 чимось доларів, 1540, якщо буде точно. Да. Але за таку ціну це був дуже бюджетний варіант, це була спільна лаундрі. Не було дішвошера. Тобто квартира була із старих. Ми її перше знайшли, в принципі, які ми приїхали в 23-му році, тоді було дуже тяжко знайти квартиру. Яку ми знайшли квартиру, таку ми 3 роки прожили. І я ще тоді казала, боже, так буде для мене тяжко ці переїзди, ці валізи. І сказала, з цієї квартири я переїду тільки в свій будинок. Я не думала, що це справді так станеться, що дійсно ті слова, я сказала, так, я не хочу ніяких переїздів, ми вже нажили, багато нажили, це 3 роки, приїхали з валізами. Сказала, ні, звідси я поїду тільки в свій будинок. Ось так і сталося. Ваша орендована квартира, це була 2-кімнатна з 1 санвузлом, правильно? Так. Скажіть, будь ласка, ви порахували, який у вас платіж наразі буде за будинок вже, фріхолд, не кондо? Так, по-перше, я хочу сказати, що ми обрали шлях платити що 2 тижні, не щомісяця, що 2 тижні. Ми порадились з моргідж-брокером Наталією, і ми обрали саме цей шлях, тому що таким чином ми швидше зможемо виплатити моргідж. Тому що 2 тижні ми маємо оплачувати $990. Грубо кажучи, $1000 раз на 2 тижні. Окей, тобто у вас, в принципі, плюс-мінус платіж буде на $500 вище, ніж оренда, правильно? Біля $500. Але у вас була оренда з комунальними. Так, ми платили тільки за світло. Да. Тобто тут ще буде додаватися страхівка і комунальні послуги. Але в принципі у вас зараз окремий майже будинок, тобто це півдуплексу, але for split – це такий спеціальний тип нерухомості. Ми про нього розкажемо трошки пізніше, бо він ділиться на 4
окремі поверхи. Тобто, власне, 4-поверхова нерухомість, але трошки дорожче виходить по ціні, тому що це, власне, є не кондо, і ми про це наголосимо. Тож, лице всієї нерухомості – це є, власне, кухня. Ми з вами перейшли на другий рівень, тобто це є основний поверх, а наверху у нас будуть спальні, а це є основний поверх. Власне, де розташована кухня, зона обіду і велика, просто нереальних розмірів вітальня. Тут місця вистачить абсолютно для диванів, для телевізорів, для великого столу. Нам вдалося забрати цей півдуплекса, цей окремий фріхолд за 430 тисяч. Але найважливіше, що ці 4 рівні можна дуже грамотно розділити під оренду. Тобто на верхньому і основному поверсі можна жити самому, а дуже вигідно і круто розділити і 3-й, 4-й рівні здавати окремо. В цій нерухомості поміняні вікна, також в цій нерухомості поміняний дах нещодавно і поміняна вся підлога. І я вже мовчу про те, що нова абсолютно кухня і побутова техніка. Тобто цей будинок бачив багато вкладень і в ньому вже приємно жити наразі. А ми з вами з основного поверху переходимо вже на 3-й рівень. В ріл-естеті, в нерухомості ми називаємо його камінна зона. Це додаткова вітальня, друга вітальня, тобто зона, де, власне, більшість часу проводить родина, розділена грамотно на 2 рівні. Є основна вітальня, яку, скажімо, можна зробити дуже затишною і декорованою, поставити диванчик, кавовий столик. І ця зона є для відпочинку. Ми називаємо її камінна зона або зона для перегляду кінофільмів з родиною. Але ця кімната дуже великих розмірів, і вона має на тому самому поверсі ще додаткову спальню і санвузол, що є дуже безцінним у комфорті життя. У мене питання до Злати. Злата, скажіть, будь ласка, ви коли сюди прийшли, як ви собі кімнату обрали? Ну, я так подивилась, подумала, вже хочу свій поверх. Цілий поверх навіть? Вибачте, я неправильно поставила питання. Не кімнату, а який поверх ви собі вибрали, бо у вас, власне, є 4. Подивилась, думаю, 4 поверха, собі можна забрати якийсь один. І вибрала найбільший. Найбільший і той, який подалі від батьків. Через рівень виходить. Через рівень. То вона вже буде самостійна дитина. До речі, це не батьки настоювали на тому, щоб дитина була подалі. Це сама дитина вибрала. Тобто ми, знову ж таки, ми розкажемо про цей тип нерухомості, але от бачите, устами дітей. Так. Скажіть, будь ласка, от зараз ви живете в новому будинку. Ви би планували, можливо, запросити гостей на новосілля чи щось таке? Не знаю, як ми, але знаю точно, що донька вже має план. Бо зазвичай я ходжу до інших друзів вдома, бо квартира маленька, нема місця багато. А тепер нарешті свій будинок можна нарешті запрошувати вже до себе. Вау! Да. Сподіваюсь, батьки не проти вечірок? Не проти. Ми молоді батьки будемо приєднуватись. Ми будемо влаштовувати вечірки. У нас багато поверхів. У нас було один на одному поверсі, у неї на своєму поверсі, тому я думаю, що ми тут вже розберемося. Це є, власне, 3-я спальня цього будинку, але вона розташована на 3-му ярусі. Вона має непогані розміри і вона має поруч власний санвузол. Тобто, якщо, скажімо, дорослі дітки захочуть більш приватності чи навпаки, батьки приїжджають в гості, це може бути прекрасним рішенням гостьової кімнати. Зараз я хочу зауважити увагу на тому, що тут є спальня, поруч є санвузол, і ось ця камінна кімната, про яку ми говоримо, може бути грамотно розділена взагалі з окремим входом для майбутнього здавання цієї нерухомості саме бейсменту. І ще один додатковий санвузол, він знаходиться поруч зі спальнею, і хочу сказати, я тепер розумію, чому власник будинку сказав, що він загубився в цьому будинку, тому що він має дуже багато прихованих кімнат, які можна розділити і для життя, і для здавання бейсменту окремого. Чи от за ці роки, що ви приїхали, ви кажете, з 23-го, чи була у вас змога закумулювати якесь коло спілкування? Чи плануєте ви відсвяткувати вручення ключів?
Ну, звичайно, плануємо. От сьогодні ще ніхто не знає з друзів, що ми маємо свій будинок, але звичайно, що у нас вже є своє коло, всі друзі. Ось нещодавно ми святкували наші дні народження, і ми, можна сказати, що перший раз святкуємо день народження, ми запросили друзів, у нас вже є своє коло, ми зібрали всіх друзів на святкування день народження, але вони ще не догадували, що скоро ми будемо святкувати на весілля. Тому так, ми переїдемо трошки в Жвецію. Звичайно, вже будемо чекати друзів, у нас вже нарешті є свій двір. Як потепліє, запрошуємо друзів на Так, двір барбекю. чекала цього найбільше, мені здається. Супер. А у вас, до речі, були на орендованій квартирі якісь нарікання по шуму? Щось таке було? Що от ви хотіли з'їхати вже, щоб все, ніхто нічого не стучав, не було так тісно? До речі, по шуму не було ніяких нарікань. Там у нас будинок був невеликий, небагато, ну там 4 поверхи, там жило максимум 10 сімей. Такі всі люди тихі, працюють на роботах і нікого не видно, не чути. В дверях іноді могли ми Іноді діти, коли бігали переститися. по сходах. Ну, це на вихідні було приїжджали чути. там до бабусі. А в принципі було нормально, просто місця не дозволяло. У нас не дозволяло місця. А тепер нас дозволяє все. І місце в будинку, і на дворі. І будемо робити все, що ми захочемо. А до речі, ви плануєте запросити, можливо, якусь родину чи батьків сюди відвідати вас тут у Канаді? Ну, звичайно, ми би дуже хотіли. Ми батькам позавчора тільки сказали, що ми вже нарешті купили будинок, отримали документи. Вони дуже щасливі. Ну, не знаю, ми коли їхали, вони так сумували, о, де це Канада, це так далеко. Звичайно, хотілося б. Ну, у нас зараз є такі плани, що зараз ми обживемося, отримаємо наш піар. Звичайно, ми зробимо їм візи. Можливо, у них вже тоді не буде варіанту. Тому, звичайно, хотілося б, щоб вони побачили, як ми тут живемо. Це наш план. У мене до вас найболючіше і найголовніше питання. Я нічого не пророкую, ми всі сподіваємося на краще, але гіпотетично, якщо б якась родина все ж таки не отримала піар, що би можна було зробити з таким будинком? Ми цей варіант не розглядаємо. Правильно. Тоді проекція, думка, що робити? Купуючи цей будинок, ну, по-перше, ми купували його для себе, але з думкою, що рано чи пізно це може бути інвестицією. Тобто декілька варіантів. Перший варіант – це жити самостійно тут певний час. Другий варіант – це можна, в принципі, в теорії частину здавати під оренду, в іншій частині жити самостійно. І третій варіант, що наймовірніше жити певний час, а потім під оренду здати чи окремо, чи весь будинок разом, а скоріш за все окремо нижню частину, нижній поверх і окремо верхній поверх, що, в принципі, дозволяє будинок розподілити ці зони. Так, це наш перший будинок, але я впевнена, що не останній. Звичайно, наш будинок мрії нас ще чекає. Я впевнена, що ми поживемо тут, залишимо це під інвестицію, а потім купимо вже свій будиночок мрії. В принципі, про це я казала в одному зі своїх відео, ви можете його переглянути. Не купуйте будинок мрії першим, і це найграмотніша стратегія, якою зараз ця чарівна родина пішла. Тому будемо спостерігати і реально розказувати вам про такі кейси і про всі цифри, як це працює і, власне, як досягти цього вже в реалі. А у нас, до речі, тут на горизонті ще з'явилася наша моргідж-брокер, яка робила нам кредит, Наталя. Вітаю вас! Дякуємо велике вам, дякуємо. Бажаю вам всього найкращого у вашому будинку. Нехай всі ваші мрії збуваються, і це буде ваша не остання нерухомість тут в Канаді. Дякуємо за привітання. Ми хотіли вам подякувати в свою чергу за вашу роботу, тому що Наталя нам дуже допомогла. Ну, в першу чергу і першочергова місія була, щоб ми отримали моргідж на найкращих умовах, що ми, я вважаю, зробили. Ну, ця місія виконана. А також дякую вам, що ви допомагали нас у всіх питаннях в будь-який час. Ви були на зв'язку, я вам писав, ви мені відповідали на будь-які питання, в яку страховку взяти, що краще, що гірше. Тобто дякую, що не тільки по основному профілю відповідали, а й ще такі якісь другорядні питання. Так, це була постійна підтримка будь-який час. Да. Я не можу сказати, що наш кейс був надто складний, але були нюанси, були питання. Десь вже і у мене були якісь розчарування з моєї сторони, але дякую Наталі, вона вивезла максимально все, що зробила для того, щоб ми зараз стояли в цьому прекрасному будинку. А скажіть, легко ж отримати кредит, правда же? Ну, насправді
Отут ми Ні, ну це залежить від моргідж-брокера. Що я хочу сказати? До речі, чому моргідж-брокер незалежний, це краще, ніж банк? Тому що банк дивиться документи. У банка є якісь вимоги, які іноді не можна переступити. Як незалежний моргідж-брокер ми можемо знайти банк, який дасть апрув на той або інший кейс. Що, власне, і сталося в цьому сценарії. Да, що тут і сталося. Одне з питань, я думаю, це можна, це не секрет. Одне з питань, що у мене фултайм робота, а у дружини парттайм робота. І завжди треба чекати 2 роки, щоб отримати при парттайм роботі апрувал. Тому що можна отримати апрувал при парттайм роботі, маючи спеціальні рекомендації від моргідж-брокера. І працюючи разом з клієнтами, коли клієнти виконують ці рекомендації. Угу. А, до речі, в цій ситуації з даунпейментом порядочок все був? Я просто до того, що іноді, я знаю, що ми з Наталею закриваємо багато справ, да? І іноді ж і даунпеймент... Я не пам'ятаю про даунпеймент. Добре, хай не в цьому сценарії, а іноді ж за порадами моргідж-брокера так само і даунпеймент не завжди має відлежуватися 90 днів, правильно? Да, є виходи, коли ми можемо провести даунпеймент, якщо він не лежить на банківському рахунку 90 днів. Тобто, друзі, нічого собі не надумайте, просто спочатку зателефонуйте, порахуйте і далі все буде легше. Аню, Олеже, Злата, яка ваша порада всім, хто зараз думає купити нерухомість? Ну, я думаю, що перше, не треба, бо це не так страшно, як здається. Ну, просто треба оцінити свої сили, що ми зробили. Ми порахували, на що ми розраховуємо, що ми хочемо. Професіонали знайти моргідж-брокера Наталію і Аню Ріелтора. Да, і тоді все піде як по маслу, всі питання закриваються, в принципі, легко, вчасно. Тому це не так складно, не так страшно, як здається з першого погляду. Да, звичайно, є нюанси, є переживання, це вже така відповідальність, але в загальному це таке велике щастя. Ну, зараз наразі вже відчувається, що вдома чи ні? Ну, вже трошки таке відчуття, вже як ми тут стоїмо, вже більше, вже таке відчуття трошки приходить. Вже хочеться сказати, так, що ви взуті на моїй підлозі стоїте. Будемо поли мити вже зараз. Олеже, ваша порада до всіх, хто думає купувати. Не купуйте. Залиште гарну нерухомість нам, ми все скупимо в майбутньому, коли отримуємо піар. Я не буду оригінальним, я скажу, що дійсно треба порадитись з дружиною. Переспати з цією думкою, двічі подумати, треба тобі це, не треба, зважити всі за і проти. В нашому кейсі ми зрозуміли, що ми хочемо залишатися в цій країні, ми хочемо залишатися в цьому місті, хочемо будувати тут своє майбутнє. І я не бачу перешкод платити кредит, хай він буде навіть трошки дорожчий, аніж просто лендлорду в кишеню ці гроші класти. Тому і після цього, як ви зрозуміли, що це вам треба, звернутися до спеціалістів. Вони все зроблять безкоштовно, вони будуть відповідати на всі ваші питання, на розумні питання, не дуже розумні питання. Ми подивилися з вами більше 10, десь 12, може 15 різних об'єктів. І мені вже після десь 8-го стало так незручно. Я казав, Анна, я вибачаюсь, що ми морочимо голову, викликаємо вас там вечорами щось дивитися після роботи. І ви мені сказали, скільки треба, стільки будемо дивитися. Якщо не встигнемо, або щось з документами буде не так, або не заапрувлять моргідж, ми отримаємо від цього досвід і почнемо знову пошуки там через півроку або там в інший сезон. Тому питайте, цікавтесь, рахуйте. Слава Богу, є інтернет, і слава Богу, є такі люди, як ви, які діляться своїм досвідом. Це дуже важливо. Тому що, я думаю, коли ви сюди приїхали, ви все починали спочатку, а ви даєте нам такий буст, якусь інформацію, щоб можна було над нею подумати. Тобто закумульований досвід передається буквально там в декілька годин, все, що набувалося важкою працею впродовж багато років, правда? Да, що я хочу ще сказати, в Північній Америці, в Південній, завжди така є думка, що ми платимо або свій моргідж, або чужий моргідж. От у кожного зараз є вибір, платити
платити свій моргідж або чужий. Я особисто дуже люблю розділення на 4 рівні, і я зараз поясню чому. Ми на 3-му рівні знаходимось, і тут є основна вітальня. Про що я кажу, що ось тут дуже легко фреймом, каркасом зашивається стінка з окремим входом до бейсменту. Це може собі дозволити тільки тип планування Force Split, на якому ми зараз знаходимось. Тому ось тут зашивається це, і верхній поверх, main floor, основний, разом зі спальнями, залишається для жителів верхнього поверху. А ось цей 3-й ярус і 4-й, в який ми зараз перейдемо, є під оренду. Тому що, друзі, дивіться, у вас тут є спальня, у вас тут є санвузол, у вас тут можна грамотно зробити кухню чи в цій зоні, чи в бейсменті, бо поруч з механічною кімнатою можна поставити додаткову кухню. І подвійний поверх, 3-й і 4-й рівень можна грамотно здавати. Це те, про що я сказала, що купивши таку нерухомість за 430 тисяч, за $1000 ви зможете здавати мінімум окремо 3-й і 4-й поверх і дуже класно собі жити наверху, якщо вам вистачає 2 спальні і 1 санвузол. Але по платежах це буде дуже круто, тому що ця нерухомість буде коштувати 2000 на місяць, 1000 з яких ви здаєте як бейсмент, тому що він є двоповерховий, а самі за 1000 живете наверху. Я вам далі розкажу, скільки буде коштувати внизу поставити кухню. Ходімо зі мною. Це буде, власне, вже бейсмент. Це 4-й рівень. І щодо розміру, ось це можна залишити під оренду як додаткову кімнату, тому що ходіть сюди, я вам покажу, що тут. Тут є така комора, яка, власне, має вихід води, зливу, дренажу і всього-всього для того, щоб тут поставити кухню. Тут є віконце, тут зараз є от морозильна камера, і тут абсолютно можна зробити кухню, бо це поруч є механічна кімната, яка має вихід всіх водяних труб, електроенергії і всього-всього. Тож, встановити тут кухню зі всією побутовою технікою і з виводом для сантехніка зі всіма трубами обійдеться вам менше, ніж 12 тисяч. Ви можете зекономити, якщо поставити сюди, скажімо, вже вживану кухню, яку ви можете купити з рук. Але якщо ви вкладете сюди додаткові 12 тисяч для кухні, вам, в принципі, більше вкладати нічого не потрібно, і ці 12 тисяч вам окуповуються за рік здавання цього бейсменту. І далі ви вже починаєте заробляти. Тобто, що на цій нерухомості треба зробити, це кухню і зашити додатковий вхід наверху, це десь обійдеться вам 3,5 тисячі у людини, яка робить і займається гіпсокартоном. Скажіть, будь ласка, на будь-якому етапі ви десь відчували якийсь пресінг і пушинг? От ви відчували, що от щось потрібно терміново робити, щось, тут якесь напруження може? Да, це було в наших інтересах, як швидше зібрати документи, що ми і робили, але було все, в принципі, мені здається, вчасно, іноді не дуже, з моїм парт-таймом і з моїми пейстабами, це вже така історія довга, але все одно ми вижили по максимуму, дякую Наталії, ми все зібрали, ми все зробили вкупу. І ось, що маємо. І ось результат. Так. Гляньте, яка чарівна нерухомість. Ніякого пушингу не було. Навпаки, коли ми знаходили якийсь варіант і скидували вам його, і я думаю, що ви вже тоді розуміли, що це не наш варіант, але ви все одно погоджувалися на те, щоб переглянути його. Ми приїжджали, розуміли, що це не наш, але тим не менш ви давали нам зрозуміти вже наглядно, що не так і що нам треба. І зараз радію за вас. А скажіть ще таке маленьке питання. Ви на початку, коли виходили, ви могли уявити, що ви купите в ітозі не кондо взагалі, тобто фріхолд? Взагалі ні, бо я ж кажу, ми спочатку казали, що ми будемо шукати квартиру. Ми почали дивитися там квартиру одну другу, зрозуміли, що ні, квартира це взагалі не наша, там не місця нема, а потім часом зрозуміли, що ми вже не тільки квартиру, ми вже і кондо не хочемо. І тому, дякуючи, що знайшли пару варіантів, ми дивилися, і ви казали, що вони будуть, не поспішайте, у вас є час. Да, дякую, що за ваші поради. І такий наш фріхолд нас дочекався, ми його знайшли. І ми Я хочу сказати, що
всі перші, мабуть, до 10 варіантів я дивився, і кожен наступний все. Це саме Це найкраще. Треба класний. брати тільки цей. Все далі ми не їдемо. Але треба підходити знову ж таки. Це одна з порад. З холодною головою Так. оцінювати, не кидатися все підряд. на перші, що Варіанти які завжди тебе будуть. впустили. Так. От. Це може І по своєму досвіду можу сказати. Варіанти У нас завжди були будуть. варіанти, які нам не сподобались, а потім були варіанти, які пішли там за дорожчу ціну. І я вже кажу, Ані, давай повертатися до тих варіантів, які нам не подобались, бо ми більше нічого не знайдемо. Так, але так. ця стратегія не робоча. Треба чекати. Це як 100%. я не Я казала, не що рибак, наш але це як будинок нас рибалка. знайде, що ми його знайдемо. треба Бо Олег такий був, вичікувати. все, треба, мабуть, брати, треба, мабуть, той брати. Я кажу, та почекай, у нас ніхто не пушить, у нас є час. І Аня сказала, що це окей, що ми будемо, чим більше ми дивимося, це наш досвід, ми надивляємося. І правда, не треба. Спочатку здається, що це перше і останнє, ми більше не знайдемо. Але це зовсім не так, що дійсно Я був треба дуже час. здивований, що за таку суму ми знайшли фріхолд. І ще й такий цікавий. Я коли зайшов, я заблукав. Круто. 4 поверхи. Коли батькам сказали 4 поверхи, вони подумали, що ми Вони не зрозуміли, як це, що це якусь взагалі. віллу купили. Чи що. Віла, 4-поверхова квартирний білдинг для всієї родини, да, щоб приїжджали сюди. Тому так, ми раді, що ми знайшли саме Так, цей варіант. класний район. Ми коли зайшли сюди, зразу відчули, що це варіанти, з якими хочемо боротися. Бо до цього були варіанти 50 на 50, а сюди, коли зайшли, одразу зрозуміли, Але й що... боролися ми тут недовго. Ми в п'ятницю в обід ми подивилися, дали нашу суму. І через пару годин нам вже погода сказала, окей, ми взагалі були в шоці, як це так відбувається, що за пару годин. Так він же ж і вийшов в п'ятницю. Він вийшов чи в п'ятницю, Чи в чи в четвер. четвер. Ми його просто швидко подивилися, швидко зреагували і швидко забрали. Бо потім до понеділка, коли ви вносили вже депозит за неї, вони мені писали, що до неділі у них було багато попиту. Тому вони питали, ви внесли депозит, ви внесли, щоб вже позначити його як пендінг. Тому що зацікавлення було от якраз за вихідні. А ми внесли. А ми внесли і зараз забрали цей варіант. І дійсно, я хочу зараз сказати, що такий будинок на цій самій вулиці зараз за 2 будинки продається за 475 тисяч. Повністю вбитий, оригінальний, просто страшно дивитися, там все треба капітально міняти, і він зараз дорожче за цей, вже такий відремонтований, гарний, дорожче виходить на 45 тисяч. Я би хотіла сьогодні вашій родині чарівній подарувати пляшку колекційного вина. Це колаборація 3 країн – Грузія, Румунія і Україна – Freedom Blend. І тут написана історія боротьби за незалежність кожної країни. Грузії проти агресора, Румунії і України. Тобто у нас на 3 країни один агресор. Я вірю у перемогу України, я вірю у перемогу всіх українців по всьому світі, і, звичайно, у перемогу вашої родини. Я би хотіла вам подарувати цю пляшку класно. Дякуємо, дуже Да. приємно. Потримай. І там я також вам залишила ще квітки і, чесно кажучи, ще залишила вам подарункову гіфт-карточку на Duct Cleaning і Furnace Tune-Up. Друзі, я хотіла сказати, що гарна річ, коли ви купуєте будь-який будинок, прочистити собі всі труби, те, чим ви дихаєте, і зробити обслуговування вашої газової колонки, тому що це найдорожче. Тому я думаю, що ви це зробите, і це буде мій подарунок, тому що я люблю корисні подарунки. Дякую. Ще раз вас вітаю і бажаю цього такі всього найкращого. Практичні подарунки. Да, я про практичність. Все, до зустрічі в нових відео.